Якщо ви були на домашній групі, ви могли зрозуміти, що є таке трошки непорозуміння в питанні суботи. There isn't just confusion today, there was confusion in Jesus' time as well. Це не тільки сьогодні непорозуміння в питанні суботи, але й воно було за часів Ісуса. But I want to ask you, how often do you hear, maybe in the villages you hear more often, but in the city, how often do you hear someone talking about keeping the Sabbath? Хотів би вас запитати, як часто ви чуєте в місті про дотримання суботи? I'm guessing not too often, right? Напевно, не дуже часто ви чуєте. At least for me, not very often. Наприклад, я не дуже часто таке чую. But in the Old Testament, breaking the Sabbath was a capital offense. It was punishable by death. Але в Старому Заповіті порушення дотримання суботи було заборонене, і кара за це була смерть. So kind of shocking that we hardly even talk about it, but in the Old Testament it was punishable by death. Це нас може шокувати, що зараз ми, можливо, про це не дуже часто говоримо, а в Старому Заповіті за це вбивали. But we see in Exodus 35, Moses says, В Виході 35 розділі you shall have a holy day, a Sabbath of complete rest to the Lord. Ми бачимо, що Мойсей каже, що треба відділити святий день для Бога, суботу. And also it says, whoever does any work on it shall be put to death. І так само там написано, що будь-хто, хто працює в суботу, має померти. So of course, you might say, but that's the old covenant, now we're in the new covenant. А вже ж ви можете сказати, ну це старий заповідь, зараз ми вже живемо в новому заповіті. And you're right, in a sense that's correct. І справді так. But at the same time, we know God is the same yesterday, today, and tomorrow. Але так само ми знаємо, що Бог вчора, сьогодні один той самий Бог. So, yes, we don't put to death Sabbath breakers today, that's true. Тож так, тих, хто порушили суботу, ми не вбиваємо сьогодні. We also don't kill adulterers, thieves, or children who dishonor their parents. Так само ми не вбиваємо перелюбників, злодіїв і дітей, які не слухаються своїх батьків. All of these were also punishable by death in the Old Testament. Всі ці речі так само були карою на ці всі речі так само була смерть в Старому Заповіті. But just because we apply these laws differently, it doesn't mean the principles behind the laws have changed. Навіть якщо ми застосовуємо ці всі закони по-інакшому, це не означає, що принципи, які стоять за цими законами, змінилися. So I think it will help us to understand about the Sabbath, about this law, if we look at what Jesus says. Я думаю, що нам стане більш зрозуміло про закон і суботу, якщо ми подивимося, що про це каже Ісус. So let's read first verses 1 through 5. Luke 6, 1 through 5. Тож давайте зараз прочитаємо перше Євангеліє Луки, 6 розділ, з 1 по 5 вірш. І сталося, як він переходив ланами у суботу, його учні зривали колосся та їли, розтерши руками. А деякі з фарисеїв сказали, нащо робите те, чого не годиться робити в суботу? І промовив Ісус їм у відповідь, хіба ви не читали того, що зробив був Давид, коли сам зголоднів? Також ті, хто був із ним. Як він увійшов був до Божого дому і, взявши хліби показні, яких їсти не можна було, тільки самим священникам, споживав, і дав тим, хто був із ним. І сказав він до них, Син людський, Господь і суботі. So, the Pharisees were known for their careful observance of Mosaic law. Фарисеїв, їх дуже добре розрізняли за тим, що вони дотримувалися закону Мойсея. And they had witnessed Jesus' disciples breaking the law. Тож вони помітили, що учні Ісуса, вони йшли проти закону. On some of the home church groups, there was a debate of whether they sinned, but obviously they did sin. They did break the law. На одній з домашніх груп була така дискусія, чи це було гріхом. І ми можемо тут бачити, що це був гріх, тому що вони порушували закон. So we see they picked the heads of grain and they rubbed it in their hands. Ми бачимо, що вони зривали колосся і вони перетирали його в своїх руках. So picking is like reaping, what we do in harvest time. Зривання це як жнива. And rubbing in your hands is like threshing. It's considered working on the Sabbath.
І перетирати в руках це як молоти, як молоти зерно. So I think there's no argument that they were breaking the Sabbath law. Тож, There's no argument. і вже ж стає чітко зрозуміло, що вони порушували закон своїми діями. Also we see Jesus doesn't deny the fact that they were breaking the law. He doesn't say, no, you're wrong, they didn't break the law. І так само ми дивимося, що Ісус не заперечує цього. Він не каже, ні, вони насправді не порушували закон. He doesn't say to the Pharisees that their accusation was wrong. І так само він не каже фарисеям, що ви насправді помиляєтесь, ваші звинувачення є хибними. Instead, he makes a reference to King David and his companions when they ate consecrated bread. А натомість він ссилається на Давида і його компаньйонів, які їли хліб, священний хліб, показний хліб. In verse 4 he talks about this. У 4-му вірші про це йде мова. So, using David as an example, I would say Jesus admits that the disciples were doing that which was unlawful. It was not lawful. Використовуючи Давида за приклад, Ісус показує, що те, що вони роблять проти закону. Because technically David and his companions, they also broke the law. Технічно Давид і ті його друзі, вони так само порушили закон. So what is the point Jesus is trying to make here? То що ж Ісус хоче тут донести? Does he want to say that the Sabbath no longer applies? Чи він хоче сказати, що субота вже не має ніякого значення? I think no, he doesn't say this. Я думаю, що ні, оскільки він цього не говорить. He doesn't tell the Pharisees anything about the Sabbath being abolished. Він нічого не говорить фарисеям про те, що субота вже не має ніякого значення. So maybe he's saying, let's just relax the rules a little bit. Можливо, він говорить, давайте трошки попустимо правила. But I think no, he's also not saying this. Він так само і цього не каже. So what he's doing here, which we see with many of the laws, he's returning the people back to the essence of the law. Ми бачимо тут з цим законом і з багатьма іншими, що Ісус повертає людей до справжнього змісту тих законів. So to its original and proper understanding. До оригінального і коректного значення. So who better to explain the law than God himself? Хто краще може пояснити закон, ніж Бог? Himself, yeah. Сам Бог. So Jesus points to one of the original intentions of the Sabbath. In Mark's account, we see in Mark 2:27. В Марка 2 розділі 27 вірші ми бачимо. We don't have to turn there, but it says the Sabbath was made for man and not man for the sake of the Sabbath. Можете не відкривати, там написано, що субота була створена для людини, а не людина для суботи. So the Sabbath was created to benefit us. Субота була створена нам на користь. And not to burden us. І не для того, щоб нас тягати, на нас натягати. So the Pharisees had shackled themselves and others with a strict system of Sabbath observance. Тож фарисеї і інші, вони себе обмежили цими правилами виконання закону і суботу. Like usual, they completely blurred the original intention of the law. І за цими обмеженнями вони затьмарили істинне значення суботи. We see this again with many of the laws. They took it to such an extreme that you just don't even know what the law is for anymore. Можемо бачити і спостерігати це з нашими законами. Вони настільки сильно впроваджують якісь нові правила, що ми вже не помічаємо, яка була оригінальна ціль цього закону. In Matthew's account of this same story, we see that the disciples were very hungry. В Матвія так само є ця історія, і ми можемо читати, що учні Ісуса були дуже голодні. So that's why it's so appropriate to refer back to the situation with King David, because King David and his friends, they were very hungry. Ось чому Ісус повертається до історії Давида, адже Давид і його друзі так само були дуже голодні. So I think these are two exceptions, the disciples and David and his friends, that provide us with a very clear principle. Тож оці два винятки, Ісус та його учні і Давид та його друзі, нам дають конкретний принцип. Genuine human need takes precedence over legalistic Sabbath observance. Якісь обов'язкові людські потреби, вони є вищими за законні вимоги. The Sabbath was not made
the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Субота була створена для людини, а не людина, щоб законно виконувати суботу. So we see the Sabbath has not been abolished. It has not been more relaxed. Jesus simply reminds us that the Sabbath shouldn't be, like observing the Sabbath shouldn't take precedence over human need, like I said. Ми бачимо, що Ісус тут не відхиляє суботи і не каже, що і не пом'якшує правила суботи. Проте Він каже, що людські необхідності, людські потреби, такі як їжа, вони мають вище значення за ті правила. But we should also not forget verse 5. Так само ми мусимо подивитися 5-й вірш. It says, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. І там написано «Син людський Господь і суботі». So that's like his final word on this theme. Тож це начебто його останнє слово на цю тему. When we hear that Sabbath observance should not take precedence over human need, we might start to think that the Sabbath is all about us. Якщо ми чуємо, що людські потреби є більш важливі за суботу, ми можемо подумати, що все, що має відбуватися в суботу, має стосуватися тільки нас. So we need to have a balance because the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Тож ми маємо мати якийсь розумний баланс, оскільки Господь є Господом суботи. Yes, the Sabbath is concerned about humanity's welfare, but the Sabbath is not about us. Так, субота вона для того, щоб підтримувати добробут людський, але це не є про нас. The Sabbath is about God. Субота це про Бога. So our job is not to keep a legalistic observance of the Sabbath, or the legalistic observance of any day for that fact. Тож наша справа тут не дотримуватися конкретно якихось правил на рахунок якогось дня або якогось інакшого, не суботи. But our loyalty is to be to the Lord of the Sabbath. Але наше відношення має бути до Господа суботи. If we look at Colossians 2:16 and 17, Якщо ми подивимося в Колосян, 2 розділ 16-17 we вірші, see even that the Sabbath day is described as a shadow of what is to come. там написано, що субота це є тінню майбутнього. And that the substance of the day belongs to Christ. І що зміст цього дня належить Христу. So this does not mean that we set aside the Sabbath observance in order to focus on Christ. It doesn't mean this. It doesn't mean we set aside the Sabbath observance to focus on Christ, like to get rid of. We don't get rid of. Like observing the Sabbath. Just to focus on Christ. Це не означає, що ми відкидаємо суботу для того, щоб сфокусуватися на Христі. But better explanation is that observing the Sabbath helps us to focus on Christ. Краще пояснення цього, що дотримання суботи допомагає нам фокусуватися на Христі. So this is where the Pharisees made a mistake. Тож це саме це місце, де фарисеї помилялися. Their goal was keeping the Sabbath. Їхньою головною ціллю було дотримання суботи. But what should the goal be? The goal should be to focus on God. А не через суботу фокусуватися на Бозі. So they focused too much on the law and they forgot the meaning and the reason or the essence of the law. Тож вони сфокусувалися на законі, а зовсім забули про значення цього закону і що воно означало. So one thing we can do that can help us to not fall in the same trap as the Pharisees, don't make a list of do's and don'ts on the Sabbath. Що може нам допомогти сьогодні не піти стежкою фарисеїв, це не робити список того, що потрібно, що не потрібно робити в суботу. Many churches fall into this trap today because they do this. Дуже багато церков сьогодні попадають в ту саму пастку. And at least in America, there was a time when you couldn't kick a soccer ball on Sunday, you couldn't play cards, you couldn't do anything. Наприклад, в Америці деякі церкви, які забороняли в суботу дивитися телевізор, грати в футбол, грати в карти, якісь ігри і так далі. So there are many churches even today which treat the Sabbath the way the Pharisees did. Тож зараз можемо спостерігати дуже багато церков, які відносяться до суботи так само, як і фарисеї. But at the same time we have the other extreme. Але так само ми маємо інакшу сторону медалі. And this is what I most often see. І це більш помітно.
especially in America and in bigger cities. Особливо в Америці і великих містах. So we don't observe the Sabbath like the Pharisees. Ми не дотримуємося суботи, як фарисеї. Most of us treat the Sabbath like any other day. Дуже багато з нас трактує суботу як просто звичайний день. We give our 1 or 2 hours at church, and that's all. Ми і так в неділю приходимо в церкву на 2 години, і достатньо. And then we run to the supermarket, we go home, and we do all the stuff we couldn't finish during the week. Тож ми після служіння вже біжимо в супермаркет, купуємо всі необхідні речі, намагаємося в неділю зробити все, що ми не встигли зробити протягом тижня. So I have to confess, I am not very good at keeping the Sabbath. Тож так, я мушу зізнатися, я не дуже добре дотримуюсь суботи. For me, sometimes Sunday is one of the most stressful days of the week. Для мене, взагалі-то, неділя часто буває найбільш стресовим таким днем тижня. Do any of you feel like this? Чи Sometimes. хтось з вас, можливо, так само почувається? So I'm not going to excuse myself and say times are changing. Я не буду виправдовуватися і казати, що часи міняються. Yes, the times do change, but God does not change. Так, справді, часи міняються, але Бог не змінюється. Jesus did not abolish the Sabbath. Ісус не відхиляв суботу. He did not even say that the Sabbath was relaxed. Він навіть не казав, що правила суботи якісь стають пом'якшеними. He just warned against observing the Sabbath legalistically and neglecting to do what is good. Він просто виступав проти того, щоб дотримуватися суботи чисто закону і не робити те, що є добре. Or what was necessary. Або те, що є необхідним. The account that we see here, that we just read about the disciples picking and eating the grain, is an example of human necessity taking precedence over strict Sabbath observance. В цьому тексті ми бачимо учнів Ісуса, які зривали і їли колосся, і тут ми бачимо, як необхідні людські потреби стають вище за дотримання правил. So let's look at the second account in verse 6 through 10. Тож давайте подивимося на наступний приклад, це вірші 6 по 10. So the first is about human need taking precedence, and here is about doing good taking precedence. Тож в віршах з 1 по 5 ми бачили, як необхідні людські потреби мають перевагу, а в віршах з 6 по 10 ми побачимо, як робіння добрих справ має перевагу. 6 по 10. І сталося, як в іншу суботу зайшов він до синагоги і навчав. Знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не здоровить, щоб знайти проти нього оскарження. А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: підведися і стань посередині. Той підвівся і став. Ісус вже промовив до них: запитаю я вас, що годиться в суботу робити добре чи робити лихе? Душу спасти чи згубити? І, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові: простягни свою руку. Той зробив, і рука його стала здоровою. So the principle here is clear. Doing good is okay on the Sabbath. Тож ми бачимо тут, що робити добро – це добре, навіть в суботу. And of course, as we try to understand this passage, sometimes we have to understand what it meant for them at that time. Тож, щоб зрозуміти конкретно, що йдеться в цьому місці, треба подивитися на той відрізок історії, коли це відбувалося. So obviously, if we're not keeping the Sabbath at all, we might not understand what he meant. Тож, якщо ми зовсім не дотримуємося суботи, можливо, це нам буде важко зрозуміти. But they had taken following the Sabbath to such an extreme that you can't even help someone because you're doing something. В ті часи в суботу ти навіть не міг нікому нічого допомагати, тому що допомога – це ти щось робиш. I think there was a law, if they were in immediate danger, you could do something. Проте, мені здається, був такий закон, що якщо от вже людина помре, якщо ти зараз не допоможеш, то йому можна було допомогти. But we see this man, his withered hand, he wasn't going to die immediately from this. Але ми бачимо в цьому місці, що того чоловіка була всохла рука. Він якби точно не помер би, якби йому зараз не So допомогли. Jesus could have helped him the next day. Ісус зміг його зцілити наступний день. So I really think by healing the man on Sabbath, Jesus was demonstrating that it's okay to do good on any day. І зціливши цього чоловіка в суботу, Ісус показує, що допомагати людям це добре в будь-який день. Yeah, healing or any acts of mercy are appropriate every day. Зцілення або будь-які вияви милості є доступні і важливими кожного дня. So
So one of the main things I want you to remember today is about the mercy of God. Тож найважливіше, що я хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали, це про милість Божу. Jesus makes a statement in Matthew 12:6. Ісус в Матвія 12 розділі 6 вірші каже, It's the same story that we read here, but in Matthew. це та сама історія там записана, тільки в Матвія. And he's actually quoting Hosea 6:6. Він там цитує Осію 6:6. And it's kind of a way of Jesus putting the whole Old Testament law under the banner of mercy. І цією цитатою він наче весь закон виставляє під знаком милості. Instead of a list of rules. Натомість якомусь списку правил. So if we look at Matthew 12:6, he says this, if you had known what this means, I desire mercy and not sacrifice, you would not have condemned the innocent. В Матвія 12 розділі 6 вірші написано, а я Ось я прочитаю з Осії. В Осії 6 розділі 6 вірші написано: бо я милости хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалення. Ісус цитує. 12:7. 12:7, тобто 12:7, а не 12:6. Матвія. If you had known what this means, you would not have condemned the innocent. Так, я ще прочитаю Матвія 12 розділ 7 вірш. 12 розділ 7 вірш. Коли б ви знали, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних. So, in other words, Jesus' ministry was shaped by the understanding that mercy is the ultimate meaning of God's law. Тож, ставлення Ісуса до служіння, в цьому ставленні ми бачимо, що для Ісуса найбільшим значенням мала милість в законі Божому. So, Jesus did not come to abolish the law, but to fulfill it. Тож, Ісус прийшов не для того, щоб відхилити закон, а для того, щоб його виконати. And he was the incarnation and manifestation of the wealth of the mercy of God. Тож він був втіленням і виявом цього багатства милості Божої. So, if you think of the law, God is trying to show us something about himself. Тож, якщо думати про закон з цієї точки зору, ми можемо бачити, що Бог через закон хоче нам щось відкрити про себе. But when we look at Jesus, we see God himself. Коли ми дивимося на Ісуса, ми бачимо Бога самого. So besides duties of necessity and acts of mercy, there is one other activity which we see here which is important on the Sabbath. Окрім цих двох речей, про які ми вже говорили, це якісь необхідні речі і вчинки милості, ми бачимо ще третю річ, яку необхідно робити в We будь-який день. see worship. Ми бачимо прославлення. So look at verse 6. Тож давайте глянемо Luke 6:6. Тож давайте глянемо в Луки 6 розділ 6 вірш. It says he entered the synagogue and was teaching. Написано, що він зайшов до синагоги і навчав. So we see the scriptures have always been central to the Sabbath. Тож ми бачимо, що Писання завжди було центром суботи. And they should be central to our Sabbath too. І Писання так само має бути центром для нашої суботи. So we can break the Sabbath not only by engaging in activities that we should avoid, but also by not doing some things that we should be doing. Тож ми можемо порушувати суботу не тільки речами, які ми робимо, але так само і тим, що ми не робимо. So we shouldn't neglect probably these three things on the Sabbath. Тож ми не можемо нівелювати цими трьома речами суботу. Doing things that are necessary, Речі, які є необхідні, things that are good, речі, які є добрі, and worshiping God. і прославлення Бога. I would say these are pretty good things to enjoy on the Sabbath day. Я думаю, що ці три речі було б дуже добре практикувати в суботу. Since the Bible doesn't give us a long list of what we can and cannot do, we shouldn't make these lists either. Оскільки Біблія нам не дає конкретного списку речей, які ми повинні не робити, а які повинні робити, ми не маємо створювати ці списки самі для себе. But I do think nothing excuses us from keeping the Sabbath.
Але я думаю, у нас немає ніякого виправдання в тому, щоб не дотримуватися суботи. So we saw these three principles of Sabbath observance, which are pretty clear. Тож ми бачимо ці три принципи дотримання суботи, які є дуже чіткими для нас. And we want to keep the Sabbath in a way that gives us rest, but also in a way that honors God. Тож ми хочемо дотримуватися суботи таким чином, щоб це давало нам відпочинок, але й вшановувало Бога. But we don't want to create a long list of rules. Але ми не хочемо створювати великого списку правил. And I really believe that's what Jesus is saying here. І я справді вірю, це те, про що говорить Ісус тут. So, in that time, people saw this, what was happening, what Jesus did. He healed the man's hand, and they thought he's sinning. Ми читаємо тут, що люди навколо побачили, що Ісус зціляє людину, і вони думали, що Ісус грішить. But we know Jesus understood the law and the meaning of the law better than anyone else. Але ми знаємо, що Ісус розумів закон і значення закону набагато краще, ніж будь-хто інший. And we know the summary of all the commandments, love God and love your neighbor. І так само Ісус нам казав про значення закону. Це любити Бога і любити ближнього. And I, of course, want to encourage everyone to take a day to rest. І я хочу всіх вас заохотити в тому, щоб взяти один день відпочинку. Take a day to relax, to enjoy God. День відпочити і насолодитися Богом. For some of you, it might mean taking a break from physical work. Можливо, для когось це відпочинок від фізичної праці. For other people, maybe Sunday, you should take a break from the news or from social media. Можливо, для когось неділю ви можете відпочити від соціальних мереж або новин. So that you can focus more on God. Тож ви можете більше зосередитись на Бозі. I think we would all admit that resting or even worshiping is not easy when we have so much to do. Я думаю, кожен з нас погодиться, що відпочинок або навіть прославлення не є легким, коли у нас так багато справ. Some might say they can't afford to rest for a day. Деякі можуть сказати, що вони не можуть вони не можуть, дозволити. Вони не можуть, деякі можуть сказати, я не можу собі дозволити цілий день відпочинку. But I think the Bible is telling us that we can't afford not to rest for a day. Але Біблія нам говорить, що ви не можете собі дозволити не відпочити один день. So I want you all to think about the Sabbath. Really think about it. Тож я хочу вас всіх заохотити подумати про суботу. Think about why God commanded us to keep this day. Подумати, чому Бог закликав нас дотримуватися цього дня. Why does God want us to rest for one day of the week? Чому Бог хотів, щоб ми відпочивали один день в тижні? Maybe He knows something that we don't know. Можливо, Бог знає щось, що ми не знаємо. Maybe He knows that as humans we really need this rest. Можливо, Він знає, що ми, як люди, надзвичайно потребуємо цього. Maybe He knows we get so busy and so caught up in life that we forget about Him. Можливо, Він знає, що ми, люди, дуже часто зав'язуємося в ту рутину і забуваємо про нього. So maybe He knows that we need this one day to slow down and put our focus back on Him and back on helping other people. Так, і можливо, Він знає, що нам потрібен це один день для того, щоб зупинитися і відновити свій фокус на ньому. So this theme is hard because many of us sitting in this room, we are working in the church, we're ministering, and our busiest day is Sunday. Це насправді доволі таки важка тема, оскільки дуже багато тут з нас допомагає в церкві, і, можливо, неділя – це найважчий день в тижні. And I know some ministers, they take a different day as their Sabbath. I don't know what to say about this. I just know that it's important to God. It was in the Old Testament and it is in the New Testament. І я знаю, що деякі служителі, вони просто беруть якийсь інакший день, не в неділю, а якийсь інакший день. Я не знаю, що на рахунок цього, але точно знаю, що важливо мати один день відпочинку. So what I want to say is, you have all started your Sabbath very well by coming here. Тож, я хочу вам сказати, що ви дуже добре почали свою суботу з того, що прийшли сюди сьогодні. For God's glory and for your own benefit, continue to keep the Sabbath today and every Sunday. Для Божої слави і для свого добробуту продовжуйте дотримуватися цієї суботи. But without falling to the extreme of the Pharisees and making a long list of do's and don'ts. Але не потрапляючи в пастку фарисеїв, складаючи список правил, що потрібно зробити, а що потрібно не робити.
Okay, so may God help us in this, that we might find rest in Him. Тож нехай Бог допоможе нам в тому, щоб ми знайшли спокій в ньому. Amen. Амінь.